2015 рік в Україні зафіксовано 310 порушень свободи слова і прав журналістів, це включаючи і територію підконтрольну ДНР і ЛНР. 14 зафіксованих випадків порушень свободи слова і доступу до інформації маємо на Волині саме. Найрезонанснішою це не надання інформації від підприємства «Лісова пісня», саме журналістам «Громадське Волинь» і судова справа, яка відбулася на Волині. Чимало було зафіксовано випадків перешкодження журналістській діяльності під час виборчої кампанії. Це коли, знову ж таки, і журналісти «Громадського Волині», четверта влада намагалися потрапити на з'їзд однієї з партій, це аграрна партія була, коли журналісти четвертої влади намагалися потрапити на підрахунок голосів саме ректора Луцького національно-технічного університету. Крім того, є ще факт, коли журналістку Хроні Клюберта Іру Качан теж не пустили, організатор концерту Скрябіна не пустив саме на цей концерт, щоб вона зробила репортажі з події. Правоохоронні органи кажуть, що в них немає звернень журналістів. Окрім того, що відбувається моніторинг і фіксація цих випадків, то організація безпосередньо зв'язується із Міністерством внутрішніх справ, надає цю інформацію. Якщо існують кримінальні речі, наприклад, вбивство журналістів чи тілесні пошкодження, ця інформація передається в прокуратуру, ну і безперечно в СБУ, якщо є відповідні речі, то і таким чином на уже вищому рівні намагається впливати на те, щоб все-таки свобода слова була дотримана, раз, а по-друге, порушене кримінальне провадження саме за 171 статтею, тому що справді правоохоронні органи і досі не дуже хочуть порушувати саме за цією статтею перешкодження журналістській діяльності кримінальні справи.